Рівень укомплектування вакансій в краї, а їх у базі даних обласної служби зайнятості у першому кварталі налічувалося понад 7 тисяч, один з найкращих в державі – понад 85%, при середньоукраїнському показнику – 61%. Утім, частина вакансій все ж залишається неукомплектованою. В основному за відсутності на обліку кваліфікованих кадрів, що є наслідком дисбалансу між освітніми послугами та попитом на ринку праці, а також із-за низького рівня заробітної плати. Так, в січні-березні середній розмір заробітної плати по області становив 2638 гривень, а середній розмір заробітної плати по вакансіям – всього 1610 гривень. Для порівняння, середній розмір допомоги по безробіттю – 1192 гривні. Разом з тим, область має одне з найбільших навантажень на одне робоче місце. В травні воно становило 32 людини. Завдяки плідній співпраці служби зайнятості з роботодавцями, за 3 місяці вдалося працевлаштувати майже 6 тисяч осіб, з них 140 з інвалідністю. До того ж, чимало безробітних не прогавили шанс отримати роботу і заробіток, взяли участь у тимчасових роботах. А 124 роботодавці, в свою чергу, скористалися послугою, передбаченою законом про зайнятість, створили нові робочі місця і працевлаштували неконкурентно спроможних на ринку праці громадян, і за це отримують компенсацію. Справа нова, але в складних економічних умовах вигідна для роботодавців. Тому спільно з соціальними партнерами продовжуємо інформаційно-роз'яснювальну роботу стосовно такої, нехай невеликої, фінансової підтримки роботодавців, щоб підвищити їх зацікавленість у створенні нових робочих місць. На сьогодні активно використовують таку соціальну послугу роботодавці з Ножа Білогірського, Ярмолинецького районів, міст Кам'янець-Подільського, Шепетівки, Славути, Старконстантинова та Нетішина. Працювали також і над розвитком підприємницької ініціативи безробітних, адже вагома соціальна роль підприємництва у здатності до швидкого і масштабного створення робочих місць. Так, 65% нових робочих місць створених саме у сфері підприємництва. А частка найманих працівників на таких підприємствах від загальної кількості досягає 75%. У 2013 році 593 особи розпочали власну справу за сприянням служби зайнятості. Згідно моніторингу створення нових робочих місць по Хмельницькій області, це становить 12% від загальної кількості зареєстрованих суб'єктів підприємництва. Ними, в свою чергу, було додатково створено нові робочі місця ще для 112 працівників. Загалом, послугами обласної служби зайнятості в січні-березні скористалися майже 27 тисяч безробітних. На обліку ж до квітня перебувало майже 19,5 тисяч громадян. Зважаючи на те, що ринок праці є одним із важливих показників функціонування економіки, а вона в Україні нині не в найкращому стані, голова облдержадміністрації Леонід Прус наголосив, аби відповідні структури, сторони соціального партнерства активізували свою роботу. Звертаю увагу керівників структурних підрозділів обласної державної адміністрації, голів райдержадміністрації та міських голів на необхідність спільно з профспілковими організаціями посилити співпрацю з роботодавцями з питань недопущення масового вивільнення працівників з підприємств та зростання рівня безробіття, ліквідації заборгованості заробітної плати та підвищення її рівня, створення сприятливих умов для залучення інвестицій, розвитку підприємницької діяльності, професійного розвитку працівників, підготовки молоді, яка закінчує навчання у вищих та професійно-технічних навчальних закладів до виходу на ринок праці, підвищення в них мотивації до праці. Світлана Золота, Олександр Галян для інформаційного випуску.